Є по 30, є по 25. На цьому перехресті, де зазвичай бабці продають городину, діти влаштували свій власний бізнес. Уже два тижні 10-річна Дарина Соловей разом з друзями продає тут створені власноруч вироби та власні картини. На зароблені гроші меншій сестрі з аутизмом купує іграшки та солодощі. Тут продають колечки, браслети, сережки, браслети з резинок. Продаємо ми трьох, мої дві подружки. Стоїмо вранці десь в 11 до, можна до 9 або до 10 сидіти. Можемо з переривами. Я купляю собаці ігрушку, купила. Сестрі ігрушки купляю і мамі шоколадку. Мати маленької художниці Наталія Соловей розповідає, захоплення дочки підтримує. Коли близько 2 років тому донька захопилася малюванням, її одразу відвели в художню школу. Зараз вона уже самостійно ходить на заняття. Перші рази тому її водили, а зараз вона вже така, вже сама виявляє бажання, зложує портфель собі, все, що їй потрібно, і йде собі на малювання. Приходить захоплена, там вони годину малюють. Готуються, малюють. Ну, цього року вона вже переходить в старшу групу. За словами Наталії Соловей, продаж власних малюнків для Дарини не лише заробіток, а й корисний досвід. Спілкування з людьми, адже діти зараз такі більш сором'язливі, ну, по крайній мірі, моя Дар'я то точно. Я думаю, що тільки на користь. Якісь кишенькові гроші вона собі підзаробляє. Скільки картин Дарина продала, злічити важко. Перехожі купують мало не щодня. А нещодавно 2 картини у дівчинки придбала навіть депутатка Рівнеради. Адже хто зна, можливо, в майбутньому Дарина стане видатною художницею. Тетяна Закордонець, Денис Коломис, телеканал ITV.